кращі практики ветеранської політики, як побудувати партнерства і створити можливості для інтеграції воїнів у цивільне життя. У Чернівцях відбувся регіональний форум, покликаний допомогти військовослужбовцям, які повертаються з війни. Деталі – далі у сюжеті. Війна накладає відбиток на життя всіх українців, однак найбільший – на воїнів-героїв, які мужньо протистоять ворогу, боронять нашу свободу і територіальну цілісність. Пройшовши всі кола пекла, безстрашні захисники, повертаючись у відносно мирні реалії, мають знову вчитися жити у світі цивільних. Для того, аби допомогти ветеранам заново інтегруватися у мирне суспільство та побудувати партнерські відносини між владою та військовими, у Чернівцях провели регіональний форум. Це перший форум кращих практик у сфері ветеранської політики, який покликаний, по-перше, подивитися, які управлінські рішення, які структури у сфері ветеранської політики є сьогодні в Чернівецькій області, які рішення центрального рівня краще імплементувати, яким чином, і які практики є в інших регіонах. Сьогодні маємо надзвичайно потужний склад спікерів, які представляють і органи виконавчої влади, і законодавчої, і представники громадянського суспільства, які демонструють успішні кейси розвитку ветеранських політик і ветеранських просторів. Одна з дискусій форуму була присвячена альтернативним методам реабілітації і підтримки ментального здоров'я ветеранів. Зокрема, говорили про набуття нової професії, в тому числі і у сфері культури, як спосіб інтегруватися у цивільне життя. Зокрема, у ТРО «Медіа», яке на форумі представляв військовослужбовець і режисер Ахтем Саїтаблаєв, розробили проєкт «Театр ветеранів». За допомогою драматургії наші захисники мають можливість розповісти про свій біль та пройти своєрідну психологічну і фізичну реабілітацію. Була набрана група із наших побратимів, фітосестер з важкими пораненнями в тому числі, які набувають під наглядом, звичайно, і психологів, і досвідчених режисерів, їх колег майбутніх, акторів, набувають нові знання нової професії. І професії драматурга, і професії актора, і професії режисера. Але цьому всьому перебуває ще робота з психологами і різноманітне практичне інструментарії. Окрім того, Ахтем Саїтаблаєв з командою активно працює над відкриттям навчального центру, у якому учасники, починаючи від учнів шкіл і закінчуючи військовими, зможуть навчитися діяти у надзвичайних ситуаціях. За нашими дослідженнями, і не тільки нашими, трошки більше 2% українських родин взагалі обізнані, як діяти. Це катастрофічна, як на мене, ситуація. Тому що наша мета, і я вважаю, що це мета будь-якого нашого співгромадянина, зробити так, щоб якомога більше наших людей були живі, неушкоджені і розумілися, як діяти. Ще одним важливим фактором у альтернативних методах реабілітації ветеранів є спорт. Адже, як зазначає Вадим Гільчук, ветеран прикордонної служби, саме це допомогло йому адаптуватися до нових умов життя після втрати обох ніг. Більше того, захисник цьогоріч став переможцем змагань Air Force Trials у Лас-Вегасі. Спосіб реабілітації як спорт – це просто must-have, через те, що ти забуваєш про все. Ти, коли, наприклад, приходиш в зал або приходиш кудись займатися, ти чимось вже зайнятий. Ти можеш це, в принципі, робити через роботу якусь, ти можеш це, я не знаю, через театр, через кіно, через що-небудь, головне – бути просто зайнятим. Тому що ти приходиш з війни, тобі треба чимось заповнити цю голову, тому що це страх. Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.